Нашими прекрасними ринковими гостями це Лідія Анципорова, керівниця арт-інфоцентру «Черновіць» Чернівці, координаторка проєкту «Світ очима дітей», до речі, який реалізується в Чернівцях за підтримки Українського культурного фонду, та Марія Жипчин, дитяча психологиня проєкту «Світ очима дітей» та завідувачка відділом реабілітації. Доброго ранку вам. Ми раді бачити вас знову в нашій студії. Отож, 6 листопада в Чернівецькій міській раді команда інклюзивного проєкту «Світ очима дітей» збирала партнерів. Це представників управлінь Чернівецької міської ради, ОДА, освітян міста, громадських організацій та об'єднань, інклюзивних та реабілітаційних центрів, дитячих будинків сімейного типу, викладачів та студентів ЧНУ, БДМУ, волонтерів, благодійників і журналістів. Як бачите, гостей було дуже багато. Про що говорили з гостями, а що обговорювали, які теми були центральні? Ну, звичайно, ми хотіли зібрати партнерів для того, щоб навіть кожному з нас показати, наскільки потужна наша команда. І хочу сказати, що за цей рік, от з часу першого дитячого інклюзивного фестивалю, і це був також проєкт, який був підтриманий Українським культурним фондом, ми побачили, наскільки краще і швидше до нас долучалися наші партнери. Тоді ще було так, ну, скажімо так, повільніше. Це рух відбувався. І коли ми почали писати подяки наші, да, заповнювати, ми побачили, що ну, настільки багато. І потім ми ще не сказали про це. Ми тут не відмітили тих ще людей. Так, дуже багато. І ми щиро вдячні всім, хто долучився до нашого проєкту «Світ очима дітей». Надзвичайно цікавий проєкт, надзвичайно він такий насичений різноманітними заходами. І вдячні і Чернівецькій міській раді, і облдержадміністрації, управлінням освіти, реабілітаційним центрам, дитячим будинком сімейного типу, дитячим будинком. Багато дітей, до речі, долучилося 29 дітей з дитячого будинку сімейного типу з села Банчен Чернівецької області. І ці дітки всі проходили курс реабілітації в реабілітаційному центрі, де наша Марія Жипчин, вона є не тільки в нашому проєкті, вона там, в цьому реабілітаційному центрі, завідувачка відділом соціальної реабілітації. Тобто дуже така серйозна робота, і ці діти з радістю долучалися. І, мабуть, на екрані ми побачимо також оці яскраві очі цих дітей, наскільки вони прагнули до цих студій, як вони малювали, як вони створювали. Дуже було так насправді приємно. Проект просто надзвичайний, він надзвичайно потрібний, він надзвичайно світлий. І те, що ось з моментом його розвитку збільшувалося коло тих людей, які небайдужі, які насправді готові підтримати таке потрібне починання, то, певно, це найкращі результати, і результат ось тих дитячих очей, котрі посміхаються, певно, це найбільший результат. Тим не менше, ми знаємо, що проект «Світ очима дітей» є переможцем конкурсу у програмі «Інклюзивне мистецтво Українського культурного фонду» спільно з Британською радою в Україні, та має на меті забезпечення культурних прав людей з інвалідністю. Власне, ось ці зустрічі з партнерами, це вже було таке певне підбиття підсумків? Так, це було підбиття підсумків. І я знов-таки повторюся, що ми хотіли, щоб ми всі зібралися і ми подивилися, знаєте, коли долучається один, двоє, троє, тобто кожен свій внесок вносить в цей проєкт, а коли ми всі разом, ми дивимося і говоримо, наскільки нас багато. Ми реально команда, класна команда, яка може продукувати нові і нові проєкти, це одне. Друге, ми можемо створювати спільні суспільні, спільно корисні і мистецькі акції, і культурно-мистецькі, тобто різне ми можемо вже разом створювати. І тим більше, що під час проєкту ми підготували аж 62 арт-педагоги. Ми самі не сподівалися на це. Це також наша команда. 62. Потужно, кожен отримав сертифікат учасника тренінгової програми. Назвали ми її «Взаємодія з дітьми з інвалідністю в рамках культурно-мистецьких подій». І
Це були і студенти педагогічного факультету, це майбутні вчителі, які будуть працювати в школах, і саме їхня діяльність буде спрямована на інклюзивну освіту. Також це були і педагоги, які працюють в школах, це були і вихователі з дитячого будинку, з центру реабілітації, їм також це було корисно, вони з радістю взяли участь в цих тренінгові програми. І, звичайно, творчі люди, різноманітні, це художниці, дизайнерки, вишивальниці, мисткині, майстрині. Тобто, ну, от такий широке коло друзів додалося справді, до арт-інфоцентру. Це надзвичайно важливо, надзвичайно приємно. А з часу початку, скажімо так, реалізації проєкту і у його розвитку, Марія, от що вам найбільше запам'ятається, які, можливо, заходи? Тому що їх було надзвичайно багато і, ну, проєкт насправді потужний. Справді мені запам'яталася атмосфера кожної зі студій, тому що команда була підготовлена фахово, і ми намагалися кожній дитині забезпечити індивідуальний підхід. І кожен арт-педагог, він займався окремо зі своєю дитиною на студіях живопису, і мені відмітилася і дуже приємна якість наданих послуг. І також зворотній зв'язок, отриманий від дітей після студії живопису та від батьків. Такий фідбек, так, насправді. А, ну ось коли ви зустрічалися з партнерами, коли ви обговорювали ті заходи, так, які відбулися, тому що ми розуміємо такий момент, проєкт, коли він започатковується, так, це одна справа. Але в процесі розвитку, коли до вашої когорти додаються все нові і нові люди, ми впевнені, що проєкт розвивається, він набуває певних нових трансформацій, певних нових напрямків розвитку. То правда? Звичайно. Я так, знаєте, чесно говорячи, ми не очікували такої кількості партнерів. Не очікували. І вони настільки різноплавні люди, і дуже, знаєте, от хочу відмітити і засоби масової інформації. Це ж наші партнери, інформаційні партнери. Ми щиро вдячні за поширення інформації. Це надзвичайно важливо. Це хтось думає про те, що от іноді говорять, а ви там, хтось там любить піар або що ще, да? Ні. Це наше завдання громадської організації. Донести, як нам можна ширше розповсюдити інформацію для того, щоб все більше людей знало про те, що відбувається. І хочу сказати, що після програм, навіть на «Доброго ранку» нашу Буковина, ми вам щиро вдячні, що ви нас запрошували, і ми мали змогу донести всій Буковині, жителям Буковини і не тільки, про те, що відбувається. І дзвонили люди, дзвонили мами, дзвонили там родини і питали, а можна до вас долучитися, до вашого проєкту? Так, а звідки ви узнали? А ви звідки? Там з Хотина, там з інших районів. А ми узнали через, ми бачили по телебаченню. Ми справді приємно, в свою чергу ми дякуємо вам за такі проєкти. І насправді, звичайно, і вся команда «Доброго ранку, Буковина» не могла бути осторонь усіх подій. Так. Тому і подяка ТРК «Буковина» їй. О, як приємно! Це просто чудово! Дякуємо вам щиро! Дякуємо! Це всій нашій команді. Всій команді ТРК «Буковина», UA «Буковина», щира подяка. Дякуємо! Ми вам щиро дякуємо, це дуже приємно. Я ось тут поставлю. І знаємо ще, що 6 листопада це була не тільки зустріч, так, з партнерами, також відбулися презентації соціального промо-ролика «Світ наших мрій», презентація соціального фільму «Цей світ навколо» та презентація альбому каталогу. Тут в нашій студії також була ця презентація «Світ очима дітей». Фрагмент фільму, точніше, шматочок фрагменту ми побачили так, перед зараз нашим... бачимо фрагменти промо-ролику, так, певно. Так. От всі ці проєкти, вони просто є надзвичайними. Скільки туди вкладено сил і старань діток, і допомоги арт-терапевтів, художників. Саме вони допомагали діткам при створенні цього, чи і батьки обов'язково були присутні? Все відбувалося індивідуально.
Якщо дитина мала бажання працювати лише з арт-педагогом, вона працювала з фахівцем. Якщо вона потребувала присутності близької, рідної, важливої для неї людини під час студії живопису, звичайно, ми надавали таку можливість, тому що нам дуже важливо було, щоб кожна дитина була щасливою, задоволеною і творила свою картину в комфортній для неї атмосфері. Так, і ось такими яскравими барвами, так, галерея сьогодні в нашій студії, це тільки частинка, насправді, цих робіт, які просто не можуть не захоплювати, це унікальні роботи. І ми дякуємо діткам, які їх створили, дякуємо педагогам і дякуємо, власне, усій команді, яка зорганізувала це дійство. Це важливо. Потрібно було бачити очі дітей, коли вони малювали свої картини. По-перше, хочу відмітити, знаєте, що є різниця, коли дитина малює на листочку і олівцем або фломастером, або акварелью, може. Але коли дитина малює на полотні, як художник, і малює на мольберті, малює професійними фарбами, поруч стоїть художник, і дитина просто, і ми дитину називаємо маленький художник. Тобто у нас не було розподілу, розумієте, що ми що не називали учень, дітей там з особливими потребами, дитина з інвалідністю. Тобто у нас немає таких. Так, навіть, всі діти рівні. Всі діти рівні. І ось ми говорили, це команда маленьких художників. Ті, хто у нас долучався уже в якості вболівальника чи там глядачів, ми називали команда вболівальників. Але всі і вболівальники також могли приєднатися до студії живопису і малювати. Тому хочу відмітити їх очі. Коли вони малювали, я хочу вам сказати, що навіть по відео будете дивитися наш фільм і ви побачите, діти просто ці очі говорять про те, що вони не тут, вони не в цій реалії, вони просто там в своїх мріях. Ми створили їм особливу атмосферу, ми зробили так, щоб у них піднявся настрій. Це були і аніматори до нас приєдналися, і студія «Парнус», і у нас були співаки, у нас були танцюристи. Тобто ми створювали таку атмосферу, щоб вони відкрилися, розкрилися, і в них сплеск такий був гарних емоцій. І тоді ми і побачили так, насправді, ці яскраві ми бачимо ці яскраві наш маленький кольори, театр, яскраві емоції. Промінчик, скрізь є сонечко. Є такі зображення, наприклад, є дівчинка з крильцятами, а у нас були мрійки. Мрійки у нас є також крильцята. Тобто вони десь, ми все зробили можливо для того, щоб емоції дітей виплеснулися на полотні і були якнайкращі, насправді ви робите велику справу, ви допомагаєте здійснюватися мріям діток, і це надзвичайно важливо, і переконані у тому, що і усіх нас, дорослих, також є мрії, і тільки треба, щоб поруч були ті люди, які допомагають, щоб ці мрії насправді збувалися і реалізовувалися, і навіть якщо сьогодні ми говоримо про певні такі підсумки проєкту, але переконані у тому, що ці підсумки повинні розвинутися у щось надзвичайно потужне і якесь продовження, правильно? Звичайно, буде продовження, ми будемо працювати далі з дітками, інклюзивні будуть заходи культурно-мистецькі, і також в грудні місяці відбудеться другий дитячий, інклюзивний, культурно-мистецький фестиваль «Наш чудовий сонцесвіт». Він буде жити. Він не може не жити, тому що це настільки важливо для дітей, настільки важливо для всіх нас. І хочу сказати, для всіх нас. Ці діти змінять нас, ці діти змінять суспільство, зроблять його добрим і щирим. А є вже якісь такі конкретні задуми, якими будуть родзинки цьогорічного фестивалю? Так, у нас буде поетичний конкурс, в якому візьмуть
діти, всі діти візьмуть участь, тобто буде всі якась бажаючі. Конкретна тематика задана. Буде ми зробимо чи так, що буде не ставимо так, обмежень. Так, це буде по бажанню дітей. Також у нас відбудеться гастролі нашого маленького театру, який поїде по нашим Чернівцям, приїде і в реабілітаційний центр, і в школу, де навчаються дітки з особливими освітніми потребами. І, звичайно, ми поїдемо до реабілітаційного центру села Банчени, де нас чекають уже діти, і вони говорять, що коли вони вже приїдуть до нас. І, звичайно, ми вже підготуємося, це буде перед святом Миколая, наші добродари, ми всіх запрошуємо до участі в такому нашому проєкті «Наш чудовий сенсусвіт». Як насправді можна долучитися для тих, хто ще, можливо, не знає подробиць, так? А хоче стати добродаром. Наші телефони у відкритому доступі. Ми зараз зробимо такий анонс, що ми збираємо кошти на наш дитячий фестиваль. Скільки потрібно, ми зараз зробимо розрахунки, скільки потрібно чого. Ось, і ми дуже багато робимо власними силами, так що я не думаю, що там будуть якісь космічні ціни. У нас є партнер, у нас є палац «Юність Буковини», Лада Васильівна Асенчук. У нас є партнер Легусова Уляна Іванівна, дитячий фонд, це стратегічні партнери. І арт-інфоцентр «Черновіць», команда, велика команда. І добродари у нас є. Добродари – це у нас «Твори добро», Чернівці, Україна. Це Адріана Лаванда. Ми вам дуже вдячні за вашу участь, за ваші добрі серця. Їх там дуже багато, їх там набирається вже велика кількість добродарів. Насправді, як кажуть, світ не без добрих людей. Так. І на Буковині, у Чернівцях їх також чимало. А ще хочеться розпитати Марію, на чому ви зараз плануєте зосередити увагу ось у вашій роботі? Працюючи на студіях живопису, ми мали змогу доторкнутися до безмежно гарного, різнокольорового, такого глибокого, такого дивовижного внутрішнього світу дітей. І завдяки цьому ми надихнулися на продовження і розробку тренінгової програми для підвищення якості наданих в майбутньому нашими арт-педагогами послуг. Ми будемо працювати над покращенням нашого вже розробленого тренінгу. Також ми будемо спілкуватися з батьками дітей, які відвідали студії живопису, з представниками різних установ, наприклад, з реабілітаційним центром. Слухати їхні можливо, рекомендації, побажання. Будемо аналізувати, які у них є запит, що їм цікаво, в якому напрямку будемо рухатися. Тому що дуже важливо, щоб ми це робили командно, враховуючи різні особливості і потреби всіх, хто буде приймати участь. А, до речі, от люди, які хочуть лише стати арт-терапевтами, так, які вони не проходили це навчання раніше, вони зможуть долучитися? Звичайно, ми будемо намагатися в індивідуальному порядку, навіть якщо це буде потрібно, дати певну інформаційну базу і матеріально-технічно, звичайно, залучити, можливо, в якості волонтерів для того, щоб люди орієнтувалися, знали, розуміли, як це, і далі вільно і спокійно могли працювати з дитиною. Насправді це важливо, так. І також ми будемо пропонувати і управління освіти фахівцям, педагогам брати участь в наших проєктах, в наших тренінгах. Так, ми будемо запрошувати, ми будемо говорити про те, що коли ми будемо проводити цей тренінговий курс. І всі люди можуть долучитися. Якщо зараз у нас було, ми не сподівалися, чесно, що буде 62. Я пригадую. Ми розраховували, що буде 10, 15, ну 20. 20 людей, які долучаться до цих тренінгів, отримують знання. І нашою такою певною вимогою для того, щоб отримати диплом арт-педагога, кожна людина, яка прийшла тренінг, мала пройти і через студії живопису роботи з дітьми. Тобто показати свій, тобто не тільки отримати знання теоретичні, показати свій потенціал. І хочу сказати, що ми дуже вражені тим, що наскільки з якою добротою, щирістю і професіоналізмом арт-педагоги відносилися до дітей під час студій.
Тому і такі роботи, чесно говорячи. Тобто вони там не було так, знаєте, розподілу, що це людина там педагог, а це дитина. У нас були як родина така, знаєте, і всі говорили, у вас як вдома. Ну, це краща нагорода. Насправді це надзвичайно важливо, і ми дякуємо за те, що ви світ очима дітей продемонстрували сьогодні його частиночку у нашій студії. Ми ще раз вкотре переконалися, що насправді цей світ яскравий і неповторний. Тому ми дякуємо вам і з нетерпінням чекаємо на нові зустрічі. Дякуємо вам щиро.